Принцип простой. Умри ты сегодня, а я завтра. Вот и все. Так вот, последнее время мы все сопереживаем о судьбе военнослужащих Тихоокеанского флота из города Владивосток. В частности, о судьбе так называемой 155-й отдельной гвардейской уже бригады морской пехоты. Почему уже гвардейская? Потому что указ о присвоении этого звания Путин подписал 28 марта. А почему? Потому что эти солдаты, сраные морпехи, простите, отметились в Буче, в Гостомеле, ну и в Ирпине. Что там было, мы все прекрасно знаем. Масса военных преступлений. Путин, очевидно, своему войску, так званому, так называемому, сразу сказал, что идите в Украину и делайте все, что хотите. Вам за это ничего не будет. Не будет со стороны властей Российской Федерации. Но кто сказал, что эта опция, она распространяется на действия украинской армии? В общем, 155-я бригада морской пехоты Тихоокеанского флота из города Владивосток встретилась с 155-м калибром. Сотни трупов, и Владивосток погрузится в слезы. Значит, информация о том, что проблемы у 155-й бригады начала поступать достаточно давно. То есть еще три дня назад начали транслироваться в телеграм-каналах такие сообщения, что это подразделение, даже без упоминания номера воинской части, просто начали появляться такие сообщения, что за два дня морские пехотинцы потеряли больше солдат убитыми и ранеными, чем во время Первой Чеченской войны. Дальше больше в СМИ появилось обращение выживших морских пехотинцев к губернатору Приморья, товарищу Кожемяка. Они его называют Олег Николаевич. Ну, очевидно, им он и является. Но вопрос, знаете, в чем? Что вот эта вот история с колоссальными потерями этого подразделения, она, во-первых, не единственная. Мы совсем недавно поскорбили, как правильно, вместе по поводу гибели целого батальона мобилизованных солдат из Воронежа. А вот тут снова речь идет о кадровых частях. И что мы тут видим? Если у них 300 трупов, это получается, что украинской артиллерии абсолютно все равно, какие это солдаты, мобилизованные или это кадровая армия. Ну так вот, российские телеграм-каналы еще раз из этой когорты российских патриотов, те, которые хвалят русское оружие и говорят, что мы за 2-3 дня дойдем не то до Лиссабона, не то до Лондона, не то до состояния груз-200, они опубликовали это открытое письмо. Вообще, когда кадровые военные начинают к кому-то обращаться, это говорит, что ситуация вообще зашла просто не то что в тупик, а полная Ж. Вторая буква О, а дальше ПА. Большая ЖО, ПА. Ну, вместе вы понимаете, какое слово получится. Значит, что они здесь пишут? В результате тщательного спланированного наступления великими полководцами, практически все слова в кавычках, мы потеряли за 4 дня около 300 человек убитыми, ранеными и пропавшими без вести. 50% техники. Это только наша бригада, командование округа вместе с Ахмедовым это скрывает и занимают, и занижают официальные цифры потери, боясь ответственности. Ответственность будет. Но вряд ли российские мамы и жены как-то поспособствуют этому. Нет, в Гаагу их отправят, билеты в Гаагу выдадут в другом месте. Но кто вот эти вот великие начальники? Ахмедов и Мурадов. Это командующий Восточным военным округом и его заместитель. Вот эти вот бравые полководцы, которым дали приказ захватить Павловку, а они показали, что плохие солдаты. Вместо захвата территории они просто банально умерли.
тоже, увы, не шутка. В Украину уже прибули ЗРК «Насамс» и «Аспайт», якщо я правильно вимовляю. Про це «Аспайт». «Аспайт», про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Що, як змінить картину на полі бою ось така зброя, яка до нас прибула? Ну, вона, будь-яка зброя, яка прибуває до нас на озброєння, ну, до лав наших Збройних сил, вона покращить ситуацію на фронті в будь-якому випадку. Тому що на війні забагато зброї не може бути. Її може бути достатньо або замало. Ну, достатньо теж буває крайне рідко, скоріше за все, зброї буває замало. Що стосується засобів протиповітряної оборони, які нам надають, треба розуміти, що протиповітряна оборона не має таких зенітно-ракетних комплексів, які можуть працювати одразу і по балістичних ракетах, навіть по міжконтинентальним. Та, наприклад, по шахедах, по безпілотниках. Це різні системи з різною дальністю. Якщо зенітно-ракетний комплекс має невелику дальність, там 20-30 кілометрів, чи взагалі декілька кілометрів, як це ПЗРК, це не роблять його гіршим. Просто різні засоби протиповітряної оборони застосовуються по різних цілях. Нам зараз вкрай важливо захищати наші критичні об'єкти інфраструктури, тому що саме по ним йдуть основні атаки. Ви подивіться, вони трошечки змінили тактику. Вони зараз атакують не по енергогенеруючим нашим об'єктам, а по енергорозподіляючим, тобто по те, що ми називаємо підстанціями. Для того, щоб зруйнувати ці об'єкти, достатньо навіть цих шахедів, які летять, тому що це невеличкі об'єкти, і вони не так добре захищені, як генеруючі. Ну, наприклад, там гідроелектростанції, теплові електростанції, їх будували ще в часи холодної війни, і тоді приділялося багато уваги на міцність цих споруд. Тобто там товсті стіни, вони треба попадання таких ракет, як А-101, навіть чи А-555, трьох, чотирьох або п'яти ракет одночасно, ще один за одним. Шахедом їх знищити ці генеруючі станції неможливо. А от розподілюючі станції можливо знищити, тому вони по ним зараз і атакують. Ці новітні комплекси, що нам постачають, вони якраз не мають дуже велику дальність, бо це не протиракетний комплекс, вони найбільш дальнобійний в нас це С-300, ми це всі знаємо, вже багато людей вже починають становитися фахівцями з протиповітряної оборони та взагалі проведеної війни повітряними силами. Ці комплекси, вони не настільки потужні, але вони сучасні, вони можуть перехоплювати, ну, типу Онікс-ракети, більш маленькі ракети, ну і, звісно, вони можуть працювати, активно працювати БПЛА. До того ж, дуже добре, що нам поставили гепарди, німецькі комплекси, це типу Тунгуски наші, яка стала на заміну Шилки. Це 35-міліметрові, ну, я маю це на увазі, гепарди, 30-міліметрові кулемети стоять на Тунгусках. Ці засоби теж, вони не стріляють на далековісті, ну, це кулемети, але вони здатні знищувати оці шахеди, які ми зараз нас атакують. Тому, простіше відповідаючи на ваше питання, це дуже добре. Чим більше буде зенітно-ракетних комплексів, тим менша ймовірність того, що якісь засоби атаки з боку Російської Федерації прорвуться до наших або критичних об'єктів, або до наших військових, які теж зараз, ну, потерпають від атак. Ну, переважно на лінії фронту вони атакують літаками, хоча далеко на нашу територію такі їхні вже не залетають, тому що ми їх там активно знищуємо. Зараз фахові кола кажуть про те, що створилося навіть такі три можливості, розглядаються три можливості, звідки може з'явитися наступник Путіна. Передусім, це кола спецслужб, це ФСБ, який, в принципі, очолюють Патрушев і Бортніков. А друга така група потужна – це Пригожин і Кадиров, які посилилися на тлі, так би мовити, знищення, морального знищення військових. Да? І вони досягли і відставки Лапіна, і вони досягли того, щоб всі
негативи були поглинуті саме військовими, їх безпорадністю, їх неготовністю вести війну. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.